Запроваджується порядок перетину державного кордону. І саме таке рішення прийняв РНБО, і відповідні доручення отримали всі відповідні органи державної влади. По перетин кордон нашої країни по біометричним паспортам, а також обов'язкове зняття біометричних даних, це стосується в першу чергу відбитків пальців, для громадян інших країн і осіб без громадянства, крім держав, з якими Україна має відповідні угоди. Тобто зрозуміло, що в першу чергу це буде стосуватися російських громадян. Зрозуміло, що це питання пов'язане саме з посиленням безпеки після терактів, які були недавно проведені, після тої агресії, яка постійно відчувається в межах гібридної війни, яку веде проти нас Російська Федерація. Для того, щоб диверсанти, терористи, скажімо так, шпигуни тощо не мали можливість перетинати наш кордон з підставними документами або, скажімо так, за іншими технологіями, які сьогодні активно використовуються проти нашої країни, вводиться достатньо жорсткий режим. Безумовно, для того, щоб реалізувати ці задачі, зокрема, забезпечити зняття біометричних даних, до цього необхідно відповідне обладнання. Для прикордонної служби в межах першого питання, про яке я говорив, тобто змін до бюджету, виділяється 300 мільйонів гривень саме для технічного забезпечення цього питання. Ну і ще додатково 300 мільйонів для посилення технічного захисту кордону. Окрім того, це ще не всі подарунки, які отримують громадяни країни-агресору. Створюється відповідна технічна інфраструктура на всіх пунктах перетину державного кордону, яка повинна запрацювати не пізніше, ніж початок наступного року. І разом з цим для громадян Російської Федерації буде реалізована електронна система попередньої реєстрації. Тобто громадянин Російської Федерації, який має бажання прибути на територію України, заздалегідь повинен бути зареєструватися і надати Міністерству закордонних справ необхідні про себе дані, які буде визначати Міністерство закордонних справ. Окрім того, вводиться відповідне доручення РНБО сьогодні зробило, вимога щодо обов'язкової реєстрації громадян Російської Федерації, які знаходяться на території України в місці їх тимчасового перебування. А також вводиться необхідність подачі інформації щодо пересування території України. Зрозуміло, ще раз хочу сказати, це стосується випадку безпеки нашої країни і відповідні доручення надані Кабінету міністрів, Міністерству закордонних справ, Міністерству внутрішніх справ, прикордонної служби, міграційної служби тощо. Сподіваємося, що відповідна програма буде реалізована Кабінетом міністрів і відповідними органами державної влади. Про що будуть проінформовані наші громадяни. І контроль на кордоні, і попереднє, скажімо так, інформування щодо бажання перетинати кордон в відповідному форматі, яке буде визначено Міністерством закордонних справ. І контроль за перебуванням та пересуванням території України для російських громадян. Все це повинна відбутись відповідно до єдиної програми, яка буде розроблена Кабінетом міністрів і відповідним міністерством відомства. І я сподіваюся, що це значно посилить безпеку наших громадян від проникнення диверсійних терористичних груп, від, скажімо так, деструктивних елементів і не тільки з Російської Федерації. У випадку готовності відповідних органів Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі прикордонна служба, міграційна служба, Міністерство закордонних справ, я не виключаю, що він запрацює ще до кінця цього року.